А сьогодні ми знаходимося прямо у студії телеканалу «Миколаїв», де прямо зараз проходить активна підготовка до вечірнього випуску прямого ефіру програми «Контраргумент». На знімальному майданчику закипає робота. Вже за 10 хвилин почнеться прямий ефір ток-шоу «Контраргумент». З чого починається підготовка наступного випуску прямого ефіру програми «Контраргумент»? Перше і основне – необхідно определитися з темою. Тема определена. Потом необходимо составить список участников. И это самый важный и самый трудоемкий процесс. Далее мы подготавливаем сюжеты к передаче. Ну и, собственно, потом до обзванивания людей. И все, и потом по факту, как люди приходят, мы сверяем титры, и все, вперед, передача начинается. Останні правки зведеного листа, а ведучі перевіряють сюжети, зустрічають гостей. Мені постійно пишуть в особистих повідомленнях на Фейсбуці. Я можу сказати, що навіть сам я знаходжу досить часто людей, які потім стають нашими героями саме завдяки Фейсбуку. Втім, звичайно, що це не тільки Фейсбук, це і наші новини. До речі, ось ми зараз вже зробили розсилку в Телеграм, і люди просто можуть протягом дня бачити, що відбувається в області завдяки цій розсилці. В прямому ефірі програми «Контраргумент» завжди обговорюються найгарячіші питання і проблеми. Цей ефір не виняток. Контраргумент, помимо всего прочего, это ресурс, который позволяет людям, столкнувшимся с какими-то проблемами, и они не могут их решить, заявить громко вслух об этом на всю область, а иногда и на всю нашу страну. Дивіться ток-шоу «Контраргумент» щочетверга о 19:30 на телеканалі «Миколаїв».